Щороку трансплантації органів потребують понад 5 тисяч українців. Деякі з них шукають донора нирки, деякі – у пошуках нового серця. Зокрема, у Київському дитячому відділенні кардіології з такою проблемою перебуває понад 100 осіб. Статистика говорить, щодня в Україні, не дочекавши свого органу, помирають 9. Бо так, як вона в цьому стані знаходиться, ми її можемо просто втратити, розумієте? На цих кадрах Артем сподівається, що його доньку Маргариту врятують. 2 місяці тому в малечі діагностували страшний діагноз – дилатаційна кардіоміопатія. Це означає, треба пересадка серця. Нам потрібно, хай не серце, нам треба штучне серце, щоб протлити дитинці рік-два життя, щоб далі чекати донорського серця, бо так, як вона в цьому стані знаходиться, ми її можемо просто втратити, розумієте? В Україні таких операцій не роблять, а за кордоном треба викласти щонайменше 100 тисяч доларів. Просити грошей батьки Маргарити взялися у МОЗу і потрапили в перелік, який вже охрестили чергою смерти. Бо лікування треба багатьом, а у бюджеті на всі грошей немає. Семирічна Маргарита не дожила до свого 8-ліття. Померла за кілька днів після запису мого інтерв'ю з її батьком. За законом в Україні дозволена пересадка органів лише від рідної людини. Натомість у багатьох країнах світу пожертвувати серце чи нирку може будь-хто. Для цього мають працювати спеціальні реєстри пацієнтів та донорів. У нас немає реєстру, який має бути, так? У нас навіть пацієнти повністю не пораховані, яким потрібна трансплантація. Є лікарні, які можуть робити ці пересадки, є лікарні, які можуть здійснювати забір органів. Але система не працює, тому ми кожного року втрачаємо людей. У травні минулого року нардепи ухвалили закон про трансплантацію. Згідно з ним, відповідні реєстри мають з'явитися. І донором після смерті може бути той, хто дасть особисту згоду на життя. Та документ вже стиг обрости мітами. Оці всі міфи про те, що ось будуть людей зупиняти на зупинках, будуть вилучати органи, потім десь їх будуть в полі там за кордоном пересаджувати, це все нісенітниці. Тому що навіть якщо є потенційний донор, його потрібно провести всі обстеження, виявити, чи у нього немає небезпечних інфекцій, чи він не інфікований СНІДом, гепатитом, чи у нього немає якихось хвороб, які можна людину, да, потенційного реципієнта, які можуть його наблизити до смерті. Реалізовувати закон має Міністерство охорони здоров'я. Та справа не лише у реєстрах чи просвітницькій роботі. Активісти кажуть, у лікарнях немає апаратів, які можуть констатувати смерть мозку. І без цього органи брати не можна. Лікарі ж нарікають на нестачу препаратів. Технічно зробити операцію з трансплантації, припустимо, серця або нирки, або печінки, можливості в Україні є. Але супровід цих хворих, введення, призначення препаратів, які запобігають відторженню цих органів, цього зараз бракує. Усе б мало з'явитися до 2020-го. Про це йдеться у тексті документу, себто за 4 місяці. Чи вистачить цього часу урядовцям, аби створити реєстри, закупити обладнання та препарати, я так і не дізналася. На чисельні запити і дзвінки Міністерство охорони здоров'я не відповіло.